Уряд на 2 тижні. Президент Польщі схвалив кабмін меншості Матеуша Моравецького. При цьому усі в сторони усвідомлюють, що шансів протриматися у своїх кріслах після 15 грудня у новопризначених міністрів немає. Чому та як таке міжвладдя позначається на взаєминах з Україною? Про політичну кухню Польщі далі в сюжеті. Президент Польщі Анджей Дуда прийняв присягу нового уряду. Його знову очолив представник партії влади «Право і справедливість» Матеуш Моравецький. Благо батьківщини та її громадян завжди будуть моїм найвищим обов'язком. В оновленому кабміні ключову посаду зберіг лише міністр оборони Маріуш Блащак. Решта – головно нові обличчя з числа найближчих соратників по партії «Право і справедливість». Пані прем'єре, прем'єр-міністре, міністри, я бажаю вам удачі. Я вірю, що ви впораєтеся зі своїми новими завданнями. Прем'єр-міністр зараз веде переговори, щоб забезпечити необхідну підтримку цього уряду, і я бажаю йому успіху. Та от зручно розташуватися в своїх кріслах новим міністрам навряд чи вдасться. Бо за результатами парламентських виборів партія влади розгубила прихильників. Та хоч і перемогла, мусила створити уряд меншості. Але голосів за довіру до нового кабінету в Сеймі немає. Тому працюватиме він найпізніше до середини грудня. І опозиція приготувалася до цього. Разом з лідерами демократичних партій ми підтвердили нашу готовність до повної співпраці та створення більшості в наступному парламенті. Коаліційну угоду підписали опозиційні об'єднання «Громадянська коаліція», «Третій шлях» і «Лівиця». На посаду прем'єра претендує досвідчений політик, екс-прем'єр Польщі та Європейської ради Дональд Туск. І хоча перемови про більшість встигли завершити у відведений законом термін, президент Дуда таки доручив сформувати уряд його теперішньому очільнику – Моравецькому. Опоненти назвали це комедією. Пане президенте, нема чого чекати. Якщо вам потрібно в рамках консультацій почути, чи є більшість у парламенті для формування уряду, повідомляємо, що більшість є. Немає потреби зволікати, думати, вагатися. Пане президенте, поважаючи інституцію та гідність, яку ви маєте, я хотів би сказати вам, припиніть інтриги. Партія «Право і справедливість» керує Польщею вже 8 років і в разі переконливої перемоги стала би рекордсменом з політичного довгожительства. Її представники будь-що прагнуть зберегти позиції. Тепер Матеуш Моравецький матиме 2 тижні, щоб отримати вотум довіри від Сейму для свого уряду. Дуда, звичайно, хотів би, щоб його прем'єр-міністр був та залишався. Це зрозуміло, це логіка будь-якої влади. Не виключено, що у них може бути така практика, показати, що ти їхні конкуренти є скандалістами і не конструктивними. Вони можуть зробити так, а потім для того, щоб дотиснути все ж таки той формат уряду, який буде зручний в першу чергу президенту. Та поки польська верхівка застрягла у такому собі двовладді. Тож на паузі і зовнішня політика. А це вже проблема для України, бо вирішувати нагальні питання, як, зокрема, блокування кордону для українських перевізників, просто ні з ким. Це той випадок, коли, знаєте, не як в приказці, одна голова добре, дві краще. От тут дві голови не краще, тому що у кожній партії є власні бачення, боротьба марнославства, хто за що відповідає і так далі. Тобто це створює певні політичні проблеми, але я не вважаю, що вони будуть критичними для України. Тому що я думаю, що самі поляки, польська така глибинна держава розуміє взаємозалежність між Україною та Польщею і розуміє, що треба вибудовувати довгострокові стосунки. Щоправда, ситуація з двовладдям може затягнутися. За Конституцією, якщо ця спроба затвердити уряд Моравецького провалиться, ініціативу формування уряду перебирає на себе Сейм. Кандидата у прем'єри може висунути група у щонайменше 46 депутатів, якого оберуть простою більшістю. Однак повноцінно стати до справ новий кабінет зможе хіба що вже у новому році. Анна Басова, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».